Сімнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 28 лютого, 1462 день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. Президент України чекає на напрацювання робочої групи щодо створення кримсько-татарської національної автономії. Про це Петро Порошенко заявив на своїй підсумковій прес-конференції, відповідаючи на запитання кореспондентки АТР Ельвіни Сейдбулаєвої. Глава держави назвав створення кримсько-татарської автономії важливою темою, однак, відповідаючи на питання автономію, назвав не територіально-національною, а національно-культурною. Я від вас дізнався, що робоча група зараз закінчила свою роботу. Я звернусь до робочої групи для того, щоб вона негайно винесла це на засідання Конституційної комісії. Але я точно знаю, що засідання Конституційної комісії ще не було. Я врахую вас. Дякую. Доброго дня. Президент Петро Порошенко на своїй підсумковій прес-конференції також повідомив, що до кінця цього тижня буде звільнено ще 2 заручників із полону бойовиків на Донбасі. Крім того, він прокоментував перспективи звільнення бранця Кремля Романа Сущенка. Петро Порошенко висловив сподівання, що журналіст Укрінформу буде в Україні одразу по завершенню так званого суду в Росії. Мовний закон Колесніченка-Ківалова неконституційний. Таке рішення ухвалив Конституційний суд України. Визнати його таким зверталися 57 народних депутатів. Розгляд закону судді почали іще у листопаді 2016-го. Це був закон, яким Російська Федерація ще до нападу фізичного на Україну провадила напад через своїх сателітів, через партію регіонів, приймаючи закони, які розвалювали українську національність, розвалювали українську єдність. Автори цього закону, а точніше не просто Колесніченко і Ківалова, їх куратори в Росії, можуть тепер кусати собі локті. Цей мовний закон авторства депутатів від партії регіонів Сергія Ківалова і Вадима Колесніченка був прийнятий Радою у липні 2012-го. Він передбачав можливість офіційної двомовності в регіонах, де чисельність нацменшин перевищує 10%. 24 лютого 2014-го Верховна Рада проголосувала за скасування цього закону, але тодішній виконуючий обов'язків президента Олександр Турчинов не підписав це рішення. Вже завтра Верховна Рада може звернутися до міжнародної спільноти із закликом запобігти проведенню виборів президента Росії у Криму. Про це заявив голова фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Він наголосив, що Крим є українським, а відтак ці вибори нелегітимні. Крім того, парламентарі закликають запровадити санкції проти організаторів та безпосередніх учасників процесу підготовки цих виборів. Ці вибори нелегітимні, і результат їх буде такий самий – нелегітимний. Вже зараз їх підготовка супроводжується систематичним і масштабним порушенням прав людини, репресіями проти місцевого цивільного населення, вбивствами, тортурами, депортаціями на територію Російської Федерації. Ці злочини кремлівської верхівки треба зупинити. Закликати міжнародну спільноту, представників міжнародних організацій не направляти туди, і є позиція туди нікого не направляти, міжнародних спостерігачів. Також закликаємо вже потім з обраним російським президентом, оскільки він незаконно обиратиметься, зокрема на українській території в Криму, не запрошувати не до себе на делегації, не брати участь в зустрічах з ним. Ми продовжуємо згадувати події 2014-го у Криму. 28 лютого на території півострова слідом за втаємниченими спецпризначенцями відкрито з'являються російські військові. Аеропорти захоплюють зелені чоловічки без розпізнавальних знаків. Російські гелікоптери, не криючись, розсікають небом над Кримом. На захист незалежного кримсько-татарського телеканалу АТР виходять добровольці, а в Севастополь приїздить Владимир Жириновський та обіцяє кримчанам щасливе майбутнє у складі Росії. Яким був останній день тієї зими? Далі без коментарів. Находимся мы здесь
в аэропорту, чтобы соблюдался общественный порядок. Крымского местного референдума 25 мая о придании статуса автономной республики Крым как государственного в составе Украины. Мы не признаем незаконным образом сформированное правительство Крыма. Россия окажет любую помощь вам, моральную, политическую, экономическую. У вас всегда будет газ, у вас всегда будут миллионы русских туристов. Для того, чтобы этот мир найти. Вот сегодня мы с вами должны найти этот компромисс. Минуточка, послушайте. Я сегодня... У нас мир, здесь мир, у нас нормально. Вирок Сулейману Кадирову окупаційний феодосійський суд оголосить завтра. Його судді мають зачитати о 10-й за Кримом. Під час сьогоднішнього засідання прокурор вимагав 3 роки умовно для члена регіонального меджлісу, якому окупанти закидають сепаратизм. Також сторона обвинувачення вимагає заборонити Сулейману Кадирову займатися публічною діяльністю упродовж 2 років. 2 роки тому в одному з коментарів у Фейсбук Сулейман Кадиров написав, що Крим – це Україна, так було і так буде. Ставленики Кремля на окупованому півострові одразу назвали це замахом на територіальну цілісність Росії і сфабрикували чергову справу про сепаратизм. Основное, что они хотят достичь, это дополнительное наказание в виде 2 лет запрета заниматься какой-либо деятельностью в сети интернет. То есть, попросту говоря, они хотят заткнуть им рот. Дважды меня судья останавливала в последнем слове, где я хотел показать, насколько агрессивно ведет себя Россия в отношении наших соотечественников, крымских татар, соблюдающих мусульман. На завтра назначено, значит, оглашение приговора. Никто из нас иллюзий не питает. Мы уверены в том, что это будет, конечно же, обвинительный приговор. Дай Бог, чтобы я ошибался. Мешканців Криму залякують, аби забезпечити явку на незаконних виборах президента. Про це у своєму Фейсбук повідомив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Йдеться, що працівники пошти, місцевих адміністрацій, житлово-комунальних підприємств опитують людей, чи вони будуть брати участь у майбутніх незаконних виборах. За неявку працівникам бюджетної сфери погрожують звільненням з роботи, мешканцям сіл, не видачи різноманітних довідок. Никаких мер уголовного административного преследования за участие или неучастие в выборах не существует, поэтому любые подобные методы будут незаконными, да и они и не нужны. Пользуются административным ресурсом. В принципе, мы с этим сталкивались и в Украине, особенно во времена господина Януковича. Эта методика работала, и в принципе она продолжается с огромным успехом использоваться и сегодня. На захист Ханського палацу під таким гаслом Кримська солідарність організувала флешмоб. Натхненником флешмобу стала Ільмаз Акімова, яка цими вихідними у Бахчисараї вийшла на одиночний пікет на захист Хан-Сараю від російського вандалізму.
Кримська солідарність закликає публікувати на своїх сторінках у Фейсбук відеозвернення або фото на підтримку Ханського палацу з хештегами, які ви бачите на своїх екранах. Першими, хто відгукнулися на заклик долучитися до флешмобу, стали дружини кримських політв'язнів Емір-Усіна Куку та Сейрана Салієва. Жінки опублікували фотографії своїх чоловіків на території Ханського палацу, зроблені ще за часів їхнього вільного життя. Цель данного флешмоба, то есть привлечь внимание общественности, политиков к тому, что происходит очень большая трагедия, и эту трагедию все, кто какими способами может, должны защитить. То есть необходимо спасти Ханский дворец. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заван кримсько-татарської 6». Зараз на програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.